Тож зараз пропоную підійти до одного із найважливіших організаторів. Це Андрій Іллєнко, він заступник голови партії «Свобода». І саме він нам розкаже, чому перший день 22-го року святкуємо ввечері в такий спосіб. Доброго вечора всім. Всіх вітаю з днем народження Степана Бандери і з Новим роком, з Різдвом Христовим. Сьогодні, от уже з хвилини на хвилину, зараз почнеться традиційний смолоскипний марш на честь Степана Бандери до дня його народження. І він проходить в Києві вже з середини 2000-х років, я думаю, що вже 14. Так, от я жодного разу не пропустив і вважаю, що це дійсно стало прекрасною традицією для Києва, для всієї України. Смолоскипний марш, смолоскипи – це вогонь, це красиво, це динаміка. Збираються патріоти українські, які вшановують Степана Бандеру, одного з найбільш видатних борців за волю і незалежність України в 20 столітті, людина, ім'я якої досі викликає жах в усіх українофобів, в усіх ворогів України. Людина, яка дійсно все своє життя поклала за незалежну Україну. І ми бачимо, що всі ті, проти кого боровся Бандера, московський комунізм, гітлерівський рейх, вони давно вже немає їх на карті світу. А от незалежна Україна є, тому що ідея Бандери перемогла. Як казав Бандера, ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. От українська ідея перемагає, вона шириться, і сьогодні ми бачимо, що все більше і більше людей пам'ятають свою справжню історію і будують українське майбутнє. Ми знаємо, що постать Степана Бандери, вона є дуже містифікована. З одного боку, Польща його вважає своїм ворогом. Так само сьогодні, я впевнена, цю колону будуть показувати на російських пропагандистських каналах, говорячи про те, що от націоналісти знову відстоюють ті ідеї. Тобто, чи можете ви сказати, от яким героєм для українців має бути Бандера? Бандера – це людина, Степан Бандера – це людина, яка мала в житті одну мету – незалежна Україна. І він боровся проти всіх окупантів України за цю ідею. І він, власне, як ми бачимо, переміг. Сьогодні, звичайно, і не сьогодні, а й взагалі весь час, ця постать була максимально містифікована, тому що ворогам України треба було очорнити всіх тих українців, які борються за свою незалежність. І сьогодні ми бачимо, що для, наприклад, російського імперіалізму будь-який українець, який хоче, щоб Україна була незалежною, він є фашист, він є там екстреміст і так далі. Але це ж абсолютно маячня. Тому що всю війну фактично Бандера просидів в нацистському концтаборі. Братів Бандери було вбито, коли вони були в нацистському концтаборі. Бандерівці під час німецької окупації України були оголошені поза законом. Тому ці всі казки, вони вже давно спростовані. А те, що там хтось в Москві чи ще десь казиться, коли бачить, що українці вшановують свою справжню історію, хай казиться. Це їхні проблеми. Як ви вважаєте, Степан Бандера, який був дуже низький на зріст, 159 см, який з дитинства мав ревматизм суглобів, як йому вдалося, в чому секрет його харизми? Секрет його харизми полягає в тому, що він мав величезну волю, він пройшов в своєму житті великі випробування, він сидів в польській тюрмі, його польський суд призвів до смертного вироку, присудив йому смертний вирок заміною на пожиттєве ув'язнення. Він сидів на пожиттєвому ув'язненні в польській тюрмі в концтаборі Береза-Картузька, одному з найбільш жорстких концтаборів тогочасної Європи. Потім він знаходився в німецькому концтаборі, і в результаті він був вбитий агентом комуністичної Москви. Тобто, фактично, він протистояв всім імперіям, які в той час хотіли окупувати Україну. Але він мав дійсно сильний дух, і, як ми бачимо, його справа перемогла.